В ефірі 44-й випуск католицької програми «Скелі». Після довгої літньої перерви ми знову раді вас бачити і вітаємо вас у наших щомісячних випусках. Сьогодні пропонуємо вашій увазі такі сюжети. Огляд найважливіших подій життя Вселенської та Львівської церкви. Правдивість та актуальність енцикліки «Humane Vitae» в наш час. Напротехнологія або лікування неплідності згідно з навчаннями церкви. А розпочинаємо наш випуск з огляду найважливіших церковних подій. Апостольський нунцій архієпископ Томас Галіксон завершує своє служіння в Україні. У суботу, 5 вересня, у Ватикані повідомили про те, що папа Франциск призначив його апостольським нунцієм у Швейцарії та князівстві Ліхтенштейну. Офіційно своє дипломатичне служіння в нашій країні він розпочав 16 листопада 2011 року. На той час він був апостольським нунцієм в численних країнах Карибського регіону. Вручивши вірчі грамоти президентові, архієпископ Галіксон був четвертим апостольським нунцієм в Україні за час встановлення з Ватиканом. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Таким було гасло 14-го архідієцезіального дня молоді, що проходив у Брюховичах з 4 по 6 вересня. Молоді люди взяли участь у процесії на честь блаженого Якова Стрепи, що пройшла вже втретє вулицями Львова. Молодь молилася за заступництвом блаженного Якова про припинення війни та мир в Україні. Цьогорічний День молоді був особливим етапом приготування до Всесвітніх днів молоді, що пройдуть у липні наступного року в Кракові. Процесія на честь покровителя нашої архдіецезії блаженного Якова Стрепи, що пройшла вулицями Львова 5 вересня, була не лише виявом віри, але й криком про мир та завершення війни в Україні. У процесії разом з єпископами взяли участь священники нашої архдіецезії, вірні зі Львова та околиці, також з Польщі. Під час ходи вірні молилися молитву Святого Розарію в намірах миру та примирення між людьми на Україні. Як і блаженний Яків Стрепа віддавали складну ситуацію у нашій державі Матері Божого Сина. Духовним провідником цьогорічних урочистостей став єпископ Сосновецької дієцезії владика Гжегош Кашак. Сьомого вересня у митрополичій курії відбулася міжнародна наукова конференція, присвячена 20-літтю відходу до вічності слуги Божого єпископа Рафаела Кернітського, довголітнього настоятеля латинської катедри у Львові. Конференцію, яка проходила під патронатом архієпископа М'ячеслава Мокшицького, організували Центр Українікум Люблінського католицького університету, католицьке товариство Сівітас Крістіана з Польщі та осередок дослідження історії і традицій Львівської митрополії латинського обряду. Сесійні засідання 7 вересня вступним словом відкрив отець Славомір Зелінський. Доповіді виголосили єпископ Маріан Бучик, професор Люблінського католицького університету Володимир Осадчий та інші професори з Польщі та України. Своїми спогадами і свідченнями поділилися світські особи Казімір Шміцінський, Януш Тисон, Константин Чевага, отець Юрій Шміт та інші. Від 14 по 18 вересня у Львові тривала асамблея Римсько- та греко-католицького монашества України. На події з усієї країни з'їхалось близько 600 монахів і монахинь різних чинів та згромаджень. Тема асамблеї – євангельське суперчастя богопосвячених осіб РКЦ та УГКЦ в Україні. Асамблея – унікальна подія, адже відбувається вперше після здобуття незалежності. Представники монашества РКЦ та УГКЦ – зібралися на спільну асамблею, щоб разом шукати відповіді на виклики сучасного суспільства і зрозуміти, що богопосвячені особи можуть разом робити в умовах війни і трансформації, які переживає Україна. Загалом в Україні є 1500 монахів та монахинь УГКЦ та 1000 РКЦ. Участь в асамблеї взяли третина усіх богопосвячених осіб України, а також представники ієрархії церков, відомі богослови з України та з-за кордону, представники доброчинних організацій. Ми дуже тішимося, що у Львові
можемо розпочати цю зустріч богопосвячених осіб і латинського, і східного обряду. Це така наша перша зустріч. І під час цієї нашої зустрічі ми хочемо разом познайомитися, побачити один на другого, навчитися, поділитися своїми поглядами і також помолитися, щоб ми ще ліпше могли служити Богу і другому чоловікові. Парафіяни церкви Святого Антонія у Львові розпочали збір підписів за повернення у власність парафії приміщення Львівської державної музичної школи номер 4, що на вулиці Личаківській, 53. Як йдеться в заяві, колишній парафіальний будинок насильно відібраний радянською владою, а теперішня влада не хоче його повертати. Багато років тривають перемовини представників церкви і парафії з міською владою, навіть було запропоновано знайти кошти на побудову нової музичної школи в іншому місці. Проте Львівська міська рада на чолі з мером Андрієм Садовим не хоче йти на жодні поступки. Зібраний список підписів збираються надіслати до міської ради, президента України та Державної інспекції з прав споживачів. Від 19 по 26 вересня тривала 10-та апостольська подорож папи Франциска до Куби та США. 22 вересня папа прибув до Сполучених Штатів. Під час виступу у Білому домі папа подякував керівнику північноамериканської держави за гостинність і висловив радість від перебування в країні, що була збудована переважно емігрантськими сім'ями. Понтифік нагадав, що і він сам походить із такої сім'ї. Святіший Отець зауважив, що американські католики, які разом зі своїми співвітчизниками задіяні в будуванні по-справжньому толерантного та інклюзивного суспільства, у захист прав особи та спільноти боротьби з різними формами дискримінації. Також папа взяв участь у завершенні 8-ї всесвітньої зустрічі сімей, яка проводилась під гаслом «Любов – наша місія, сім'я – повнота життя», завданням якої є відзначити та підтримати інституції подружжя та сім'ї в критичний момент історії нашої цивілізації. На зустрічі у Філадельфії також перебуває офіційна делегація від Римо-католицької церкви в Україні. Це владика Радослав Змиртович, єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії, Олександр Язловецький, ректор семінарії Святого Духа, Андрій і Ольга Мединські з Рівного та Юрій і Лілія Тандіти з Києва. Вони люб'язно надіслали ці матеріали з конференції. У 1968 році папа Павло VI видав пророчу енцикліку «Humane Vitae» про належний порядок передавання людського життя. В наступному сюжеті ми спробуємо зробити невеличкий екскурс в історію виникнення цього документу, а також про наслідки його прийняття та відкинення. В 30-х роках ХХ століття головні протестантські церкви дозволили використання контрацепції. Папа Пій XI в енцикліці Касті Канубі підтвердив неприйнятність любого виду штучної контрацепції. У 1960 році з'явилися нові виклики. Перші гормональні протизаплідні препарати дали поштовх сексуальній революції в США, а згодом у всьому світі. Також у 60-х роках панувала параноя загрози перенаселення світу. ООН та Світова організація здоров'я просували антиконцепційні програми в багатьох країнах, що розвивались. У цій атмосфері папа Іван XXIII скликає комісію для окреслення позицій церкви. У 1963 році його справу продовжує Павло VI, скликаючи неодноразові комісії, що складалися з науковців, сімей, єпископів та лікарів. Після багатьох років праці комісія видала неоднозначні результати. Більшість рекомендувала єпископу Риму дозволити одну з форм контрацепції. Проте рішення залишалось за папою. І Павло VI 25 липня 1968 року видає енцикліку «Humane Vitae» з людського життя, в якій торкається тем сім'ї, подружнього акту, контролю населення та народжуваності. Ось деякі витяги з цього історичного документу. Кожен подружній акт повинен зберігати своє внутрішнє призначення до зачаття людського життя. Якщо, отже, хтось з одного боку насолоджується Божим даром, а з іншого, навіть якщо частково, виключає смисл і ціль цього дару, то він таким чином бунтується проти Божого плану і його святої волі.
Ми мусимо ще раз офіційно заявити. Пряме припинення вже розпочатого процесу розвитку дитини в організмі матері, передусім прямий аборт, є недопустимим способом обмеження кількості дітей. Недопустимою є теж кожна дія, яка у передбаченні подружнього акту в перебігу його природних процесів розрахована на те, щоби запобігти зачаттю. Церква залишається вірною собі і своєму вченню. Вона вважає дозволеним використання подругами неплідних періодів. Чоловіки, котрі призвичайлися до протизаплідних засобів, могли би втратити пошану до жінки і понизити її до простого знаряддя задоволення своєї похоті. Щоби вирішити проблему приросту населення, державна влада може і повинна йти іншим шляхом. Шляхом мудрої і передбачливої сімейної та освітньої політики, яка запевняє моральний закон і свободу громадян. Всі, кого глибоко турбує прогрес людської культури та захист суттєвих цінностей душі, повинні одноголосно засудити те, що у сучасних засобах масової інформації веде до розпалювання ницих пристрастей та до поширення морального занепаду. Передусім слід бажати, щоб медицина, спираючись на знання та природні цикли, змогла витворити надійні основи для морально впорядкованого регулювання народжень. Енцикліка викликала справжній скандал. Урядові міжнародні організації одразу засудили її за незгідність з доктриною зменшення населення землі. Неоднозначна реакція виникла також і в церкві. Не всі єпископи, як, наприклад, в Бельгії чи Канаді, з ентузіазмом прийняли нове послання папи. Павла VI оскаржували в тому, що він не йде в ногу з часом. Папа був пригнічений і самотній. Пройшло багато років і багато зусиль папи Івана Павла ІІ, до речі, книжка якого «Любов і відповідальність» лягла в основу енцикліки, пішло на те, щоб не тільки реабілітувати Humane Vitae, але й визнати її пророчим посланням у світлі сучасних тенденцій, гендерної ідеології, поглиблення демографічної та сімейної кризи в розвинутих країнах. На заклик папи Павла VI до лікарів створити натуральний та згідний вченням церкви метод природнього планування сім'ї відгукнувся тоді ще студент Томас Хілджерс. Він все своє життя присвятив розробці того, що зараз ми називаємо напротехнологією. Це безпечна та природня альтернатива штучному заплідненню та контрацепції. Більше про напротехнологію розповість Зорислава Городенчук, одна з 5 лікарів-експертів з цього питання в Україні. Отже, що це таке є? Це, можна сміливо сказати, що найновіший напрямок в сучасній репродуктивній медицині. Датується 1992 роком. І згідно визначення авторів, це є методика, яка базується на підтримці природного менструального циклу і циклу плідності жінки. Методика спрямована на лікування гінекологічних розладів, на лікування репродуктивних розладів, а також спостереження, яке лежить їй в основі, дає чудові можливості для природного планування сім'ї. У 1968 році, коли доктор Томас Гільджерс був студентом старших курсів медичного університету, з'явилася енцикліка Humane Vitae. Гінджерс виріс в християнській сім'ї і був людиною, практикуючим католиком, ну і є, залишається ним. І тому заклик до науковців і до лікарів енцикліки, який звучав як «Допоможіть створити метод, який би давав можливість подружній парі відкласти зачаття дитини в гідний спосіб», він цей заклик сприйняв конкретно як до себе. І сказав, що він то зробить, як він це зробить, він тоді ще не знав. Але після закінчення університету він ознайомився з методом Білінгса, поїхав своєю дружиною в Австралію і вивчив про метод Білінгса все, що було на цей час можливо. Після чого він повернувся в Сполучені Штати Америки і започаткував дослідження, в якому намагався обґрунтувати ті спостереження, які проводилися в еволюційному методі, в науковий спосіб, застосувавши при цьому ті методики, які щойно появилися, а саме ультразвук і гормональні дослідження. І виявилася фантастична річ. Він виявив чудову кореляцію тих суб'єктивних спостережень, які провадила жінка, і тих об'єктивних даних, які можна було отримувати в лабораторії чи, наприклад, при ультразвуковому дослідженні.
Далі він зробив ще одну неймовірну річ. Він стандартизував ті суб'єктивні спостереження жінки. В результаті вийшла дуже цікава система, яка є капітальним діагностичним інструментом, що дає інформацію про здоров'я жінки, про її цикл плідності, менструальний цикл. І так, в 1992 році появилася його праця, яка називалася «Застосування методів природного планування сім'ї в медичній практиці». І, власне, це було початком напротехнології. Пізніше це було запатентовано. Чому називається напротехнологія? Natural – природній, і procreation – відтворення роду, але в суто такому людському розумінні. Отже, крейтонський метод, який розробив доктор Гілджерс зі своєю командою, дає дві унікальні можливості. Перша – це є визначення періодів плідності і неплідності жінки, і відповідно подружня пара має шанс або зачати дитину, або відкласти зачаття дитини в природний спосіб. І друге – це є використання цієї системи для лікування. Виявляється, що при глобальному підрахунку ефективність напротехнології є не нижчою, а можливо навіть вищою, ніж результати штучних репродуктивних технологій. Ось, зокрема, згідно даних останніх досліджень, які з'явилися, це ірландське дослідження, канадське, ми маємо ефективність лікування за допомогою напротехнологій, це є шанси на вагітність близько 60% упродовж 24 місяців лікування. Це є дуже добрі результати, якщо порівняти, що реальні шанси 3-4 циклів штучного запліднення, які може пройти подружня пара, це є 30-40%. На кінець минулого року в нас було 91 вагітні, 65 дітей народилося. Всі діти, крім двох, народилися доношеними. Всі діти були здорові, всі діти були без вроджених вад розвитків. Згідно даних медичних публікацій, шанси на те, що в дитини будуть вади розвитку при заплідненні в пробірці, є приблизно удвічі вищі, ніж якщо дитина зачата природним шляхом. Смертність жінок при вагітностях, які настали в результаті інвітро, становить 42 на 100 тисяч і плюс 6 на 100 тисяч в результаті процедур, які були виконані для запліднення інвітро ще до того моменту, коли дійшло до вагітності. Робота загалом виглядає так, що спочатку подружня пара зустрічається з лікарем, який визначає, чи їм на протехнології підходять, тобто чи в них немає тих протипоказань, про яких ми можемо сказати, що ця методика буде неефективною. Якщо таких протипоказань нема, то парі призначають відповідне обстеження і одночасно скеровують до інструктора. З інструктором пара займається приблизно 1,5-2 місяці, після чого повертається до лікаря і ми продовжуємо до обстеження циклу. Далі підбираємо цикл, підбираємо лікування, яке би дало змогу поправити цикл, і далі подружня пара повинна провести приблизно 6-12 циклів для того, щоб дочекатися вагітності. Ефективність крейтонського методу стосовно відкладання вагітності становила 99,5% при ідеальному стосуванні і 97% при практичному стосуванні. Отже, є в Україні зараз 5 лікарів і 3 інструкторів, які працюють на протехнології. Це не тільки Львів, це Центральна Україна також, наприклад, Вінниця і це є Київ. Інформація про всіх лікарів-інструкторів знаходиться на сайті Fertility Care Europe. Заходите на сайт, клацаєте на українському прапорі і маєте всю інформацію. Можна звертатися до тої людини, до якої вам зручніше. У вересні в польському курортному місті Криниця-Здруй відбувся 25-й економічний форум, який ще називають «Східним Давосом». На ньому була присутня делегація від Закарпатської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні. Її учасники поділилися з нами своїми враженнями від цієї події. Який світ прагнемо передати тим, які прийдуть після нас, дітям, які тепер зростають? Це питання стоїть у центрі «Лаудато Сі» – енцикліки Папи Франциска на тему дбання про спільний дім. З якою метою ми прийшли на цей світ? Для чого працюємо і боремося? Навіщо ми потрібні цій землі? Схожі питання також піднімалися на економічному форумі у Криниці-Здруй, Польща. На цьому форумі визначаються насправді самі важливі стратегії, аналізуються рішення, які були прийняті раніше, політичні, економічні, і обговорюються результати, що було зроблено і які наслідки цього всього, що було на попередніх форумах прийнято. Надзвичайно цікавий форум, оскільки тут можна зустріти людей різних професій, різних галузей народного господарства, політиків, митців,
науковців, лідерів громадських організацій, неурядового спрямування, представників різних конфесій, які вирішують дійсно доленосні питання в рамках співпраці Європи Карпат. А особливо затрогуються ці теми, які тепер папа, власне, енцикліку видав Laudato Si. Це тема екології і тема біженців. Тут багато говориться про це. І як Європа чи готова прийняти цих біженців і з якими намірами теж ці біженці приходять, тому що одні приходять, бо утікають від смерті, але другі приходять робити безпорядки і так далі. Це великий виклик для всієї Європи. От, і для мене дуже цікаво також ці всі різні питання, оскільки наш єпископ Антал Майник, він є уповноважений від конференції єпископату України по екології і біженцях. У жовтні відбудеться асамблея синоду єпископів, присвячена питанням сім'ї. Молімося про те, щоб світло Святого Духу було з отцями синоду, а також про те, щоб вони були вірні Євангелію та вченням блаженного Павла VI та святого Йоанна Павла II. Це все, що ми підготували для вас на сьогодні. Наша програма після літньої перерви виходитиме тепер щомісяця аж до травня. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!